І зараз до нашого ефіру долучається Юрій Федоренко, командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї окремої бригади тероборони Києва. Пан Юрій виконує завдання на сході. Я вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, наскільки мені відомо, ви зараз виконуєте завдання на Луганщині, якщо я не помиляюся, то в районі Сватова. Якщо помиляюся, то виправте мене. І яка, власне, там ситуація? Власне, ситуація достатньо позитивна. Щоденно Збройні Сили України покращують свої позиції та покращують своє положення. Що стосується активних контрнаступальних дій, бо основне запитання, коли вже Сватово буде наше. Друзі, важливо розуміти, що Збройні Сили України роблять максимум. Були перепони тому всьому, несприятливі погодні умови, коли дороги стали просто непрохідні. Тому був треба час і засоби для того, щоб підготуватися для оперативного подальшого просування. Станом на сьогоднішній день, скажу так, що було правильно, Збройні Сили України роблять все необхідне для того, щоб в найближчий час Сватове знову було під українським стягом. Маю таке уточнення, тому що Інститут вивчення війни напередодні у своєму звіті повідомив, що Збройні Сили йдуть у контрнаступ в районі Кременної Сватова. Наскільки це відповідає дійсності? Ви маєте на увазі, Збройні Сили України йдуть зараз в наступ. Правильно? Так, так, так. Це все достовірно. Все так. Ми ж про це з вами говоримо, що просування вперед, повернення нашої землі відбувається щоденно. Просто темпи того всього нижчі, ніж то було восени, так? Тому що є об'єктивні причини, в тому числі погодні умови. Але просування вперед іде щоденно. І Збройні Сили України покращують своє положення, знищують окупанта, знищують його техніку. Сьогодні ви вже могли ознайомитися з новиною, що на цьому напрямку був збитий ворожий гвинтокрил. Це професійна робота ПЗРКшників, ну, хлопці молодці, круті, підловили і приземлили його. Як то й має бути з усіма гвинтокрилами та літаками російських окупаційних військ. Що стосується характеру дій противника, вона дещо змінилася. В останній час це пов'язано з резервом, який підійшов з Миколаївського, Херсонського напрямку. Якщо по більшій частині тут перебували мобілізовані, які достатньо невміло воюють, мають низький рівень мотивації, то зараз фіксується, що працюють і спецпризначенці, працюють і ті, які були раніше позбавлені волі. Зараз взяли до рук зброю і прийшли творити безчинство на нашу землю. Працює і ЧВК «Вагнер», і чеченці. Єдине, що залишилось незмінно, це така формула, що мобілізованих в Російській Федерації використовують виключно як гарматне м'ясо. І наведу на конкретних прикладах. По-перше, коли особовий склад противника заходить на позиції, саме мобілізовані, їх ставлять на самі передові позиції, не повідомляючи попередньо, що вони знаходяться на самому передньому краю, так, лінії зіткнення. По-друге, їм не дають можливість ні здаватись в полон, тому що коли вони піднімаються з окопів для того, щоб здатись в полон, їх відстрілюють снайпера з тилу, їхні ж, так? А коли вони намагаються здійснити маневр для того, щоб покинути позиції, з яких їх видавлять Збройні Сили України, то, відповідно, їх теж або стріляють, або проміновують поза ними позиціями, залишаючи невеликий тільки коридор, через який можна зайти на ті позиції. І виходить так, що ми бачимо картинку 41-го року, Другої світової війни, такого, знаєте, відомого наказу, який був тоді, ні кроку назад. Ресурс, який задіяний, який знищується, саме людський, ну, він просто, я думаю, що в якийсь момент для Російської Федерації стане катастрофічний, тому що якщо раніше мова йшла про те, що кожна 30-та сім'я буде мати 200-го в Російській Федерації, то зараз ця цифра збільшиться. І якщо ви ознайомлюєтеся з інформацією щоденною, яку надає Генеральний штаб по втратах противника, ви можете побачити, що число знищеного ворога в живій силі саме воно збільшується з кожним днем. Тому робота активно триває. Пане Юрію, а от росіяни намагаються підсилити тільки живою силою ось цей напрямок, чи техніку теж підтягнули? В противника тактика на всіх відрізках фронту, вона майже одинакова. Вони намагають насичити вогневими засобами, засобами РСЗО, гарматами і тримати під щільним вогневим контролем Збройні Сили України. Подекуди їм вдається забезпечити достатньо щільний вогонь, бо стріляють вони 24... Пане Юрій, прошу зв'язок. Так, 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 ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте, ми вас чуємо, продовжуйте, будь ласка.
власне, намагається тримати під вогневим контролем Збройні Сили України. Подекуди їм вдається прям дуже щільно це робити, але водночас професійні артилеристи проводять якісну контрбатарейну боротьбу, і артилерійські засоби противника також знищуються. Тому цю щільність вогню вдається перебороти за рахунок професійних дій наших артилеристів. Що стосується... Вас чуємо, продовжуйте, будь ласка. Перепрошую, це може бути постійно, тому що зараз також в роботі. Власне, що стосується піхоти, також не буду називати бригади, але піхотинці, які працюють на даному напрямку, є високопрофесійні, надзвичайно потужна бригада, тому вдається в симбіозі працювати достатньо ефективно. Коли артилерія знищує передові позиції, броньовану техніку противника та артилерійські засоби, піхота вміло просувається вперед, закріпляється на позиціях і знищує ті цілі, які стоять вже в зоні доступу стрілкової зброї або протитанкових чи протиповітряних засобів. Тому на цьому відрізку фронту справді ЗСУ демонструє фахову роботу під керівництвом фахових командирів. Як на інших відрізках, ми знаємо цю інформацію так, як і ви, з загальних джерел і зведень, але жодної позиції Збройні Сили України, навіть на самих складних напрямках, таких як Угледар, Бахмут, не залишили. Навпаки, подекуди йде просування вперед. Тому думаю, що зима точно не буде такою, знаєте, застіловою, коли перейдемо в позиційну війну. Такого не відбудеться. Просування вперед Збройних Сил України буде продовжуватись щоденно. Обумовлено можуть бути паузи в зв'язку з погодними умовами. А та техніка, от яку зараз використовують росіяни на вашому напрямку, вона застаріла чи є хоч щось новітнє? Ну, власне, вся техніка по більшій частині радянського зразку. Я не кажу зараз про снайперські гвинтівки, стрілкову зброю. По більшій частині це радянське озброєння, модифіковане радянське озброєння. Але по більшій частині воно таки знаходиться в належному стані. Тому що під час активної фази контрнаступальних дій Збройні Сили України змогли отримати велику кількість броньованої техніки, артилерійських засобів, легкоброньованої техніки, яку по собі залишав окупант, накивавши п'ятами. Тому ця техніка по більшій частині була в достатньо справному стані за рахунок наших фахівців відремонтована, поставлена до бойового строю. І сьогодні багато одиниць техніки, таких як танків, БМП, вже працюють в бік окупанта. Пане Юрію, ви вже зазначили, що от з настанням зими війна не перейде от в окопну і не буде такого застою. Як ви вважаєте, на чиєму боці буде перевага? Перевага точно буде на боці Збройних Сил України, бо ми воюємо за свою землю і ми вміємо воювати добре. Противник змінив дещо тактику, якщо порівняти з тим, як це було ще півтора місяці назад, коли вони відсилали людей для штурму тих чи інших наших позицій, там з водами, умовно кажучи, відділеннями, з водами, і там ліквідували Збройні Сили України відділення, за ним ліквідували взвод, противник заводи хвилями, так? Ще. Зараз тактику змінили, вони намагаються тримати під вогневим контролем наші позиції і відсилати нечисленні групи. 3-4-5 осіб пробувати пролізти з різних сторін, присунувшись максимально близько до позиції, щоб ми не могли спрацювати такими засобами, як артилерійські або, там, до прикладу, АГС, так, гранатометами. Відповідно, характер дій противника змінився, але чи це допомагає їм в тому, щоб витисняти з позиції Збройні Сили України, в тому ж самому Бахмуті? Ні, це їм жодним чином не допомагає. Навпаки, я б сказав, що дуже швидко наші військові зрозуміли задум противника і зараз діють на випередження, якими саме методами в ефірі казати не будемо. Але це ефективно. Пане Юрій, не можу вас не спитати про забезпечення наших захисників. Чи все є? Чи готові до холодів? Власне, завтра День волонтера. Хочеться подякувати їм вже сьогодні, тому що завдячуючи волонтерам, в мене в підрозділі є все, ми до зими повністю готові. Щиро дякую вам. Є і централізоване забезпечення Збройних Сил України, до прикладу, зимову форму ми повністю отримали. Але є деякий певний мікс, там не всі розміри, до прикладу, є, там не в
тій кількості, яка потрібна тут і зараз. Тому що похолодання від мінус 1 до мінус 12 відбулося за один день. Так, це дуже швидко все. Але в Збройних силах підготовка почалася як мінімум за 2 місяці така активна. І більшість підрозділів вже повністю готові до зими. За винятком, отут дуже важливо, тих, до яких дуже складна логістика або перебуває на позиціях, на які складно доставити. Там хлопці виходять з тієї ситуації по-іншому, як кажуть, смікалку ніхто не відміняв. Але кожен буде точно забезпечений, це видно, так, по тому, як зараз одягнені військові і по тому, як виконують завдання. Інша ситуація в Російській Федерації. Ті, які потрапляють в полон, от до противнику не може бути жалю ніколи. Але так, як одягнені їхні мобілізовані, ну, я думаю, що не кожен господар собаку, яку не любить, так, буде до неї так звертатися. Потребує точно, як правильно так сказати, здорового глузду, щоб вистачило в мобілізованих знайти шлях для здачі в полон. Це єдиний для них інструмент, вже потрапивши на українську землю, залишитись живими. Пане Юрію, ну ви ж пам'ятаєте, що коли от мобілізованих у цих росіян відправляли, їм видавали тільки літню форму і казали, що зимова вам не знадобиться, ви спочатку доживіть до зими. З усього дивлячись, що вони, власне, вірять теж в Збройні Сили України. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Юрій Федоренко, командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї окремої бригади тероборони Києва.